11 листопада 2021 року зник безвісти Хаврел Артур Юрійович, 2001 року народження, із села Ротмістрівка Черкаського району. Це високий світловолосий хлопчина. Востаннє юнака бачили у той день о 7 годині ранку. Рідні не знаходять собі місця і дуже хвилюються. Велике прохання до всіх, хто його бачив чи щось знає про місце перебування, зателефонувати до відділу поліції або за номерами, які ви бачите на екрані: 097 826 79 93, 063 329-95-41, 096-777-64-81. Люди, не будьте байдужі. Важлива будь-яка інформація.